Усім привіт! Морзянкою передає 14-річний Андріан Остроушко. Він відвідує гурток «Юні оператори» аматорської служби радіозв'язку. З технікою на «ти». Нещодавно власноруч зібрав ось цей пристрій. Він являє собою от такий світодіодний масив та управляючі плати, яка цим масивом якраз таки управляє. Пристрій більш декоративний, жодної прикладної функції. Втім, є в Андріана і корисні винаходи. Полегшує його роботу у гуртку, наприклад, регулятор для паяльника. В деяких ситуаціях тобі потрібна температура більше, в деяких ситуаціях тобі потрібна температура менше, і тому цей пристрій допомагає паяльникам користуватися. Нові технічні ідеї, говорить хлопець, зазвичай приходять ні звідки. Черговий проект може спасти на думку і під час уроків, і під час вечері. Провода, три лампочки, два тріста і один резистор на 1 кілом. Восьмирічний Михайло якраз закінчив збирати електрокомутатор для лампочок і демонструє нам принцип його роботи. Світиться ця лампочка. Ділю от так, світяться ці дві. Хлопчик найменший у цьому гуртку, втім юний вік не заважає йому працювати зі складними схемами. У його мріях створити робота-вантажника. Він мог би використовуватися в шахтах, щоб приносити великі камні. І він, якщо б у мене хватало грошей, я б його вже зробив. Я його б хотів зробити, так, щоб він був похож на чоловіка, тільки немного більше, у нього плечі були великі, і отут коліна, тому що там мотор. Як можна втілити ці мрії у життя, юним радіотехнікам на заняттях підказує керівник гуртка Дмитро Денисюк. Коли дитина починає щось виготовляти, але вона приходить без знань практично, да? Ми даємо базові знання. І коли вона починає працювати, виготовляти щось руками, в неї починають виникати питання, як це робити. Наша задача їм довести ці знання, як показати правильно. І коли вона починає виготовляти, виникає така ситуація, що от не там болтик закрутив, не там припаяв, і получився новий ефект. Це винахід. Винахідники – творчі люди, стверджує пан Дмитро. У той же час вважає, будь-які креативні ідеї мають підкріплюватися політехнічними знаннями. Теорія, вона показує шлях, куди потрібно рухатись практику. Адже, якщо не бачиш напрямку, ну, це всліпу працювати. Обов'язково математика. Фізика – це закони природи, тут же і радіотехніка включається, тому що ми ж не знаємо, як працюють ці елементи, як же ми можемо далі створювати. Спеціально для таких невтомних творчих особистостей з технічним складом розуму у світі започаткували День дитячих винаходів.